Росіяни у 2014 році перебували на Донбасі і воювали проти України. Інформацію озвучено в ході слухань у справі рейсу MH17. Свята під омікроном. Країни ЄС запроваджують локдауни, Британія вагається, в Ізраїлі офіційно оголосили п'яту хвилю. Українці з діабетом можуть залишитися без інсуліну. Нардепи не погодили закупівлю 64 препаратів на наступний рік. Актуальні та важливі події понеділка. Оглянемо випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Запровадити потужні превентивні санкції проти Росії, аби запобігти посиленню ескалації з боку Кремля як в Україні, так і в державах Євросоюзу. Із таким закликом виступив президент після саміту Люблінського трикутника. У резиденції Синьогора Володимир Зеленський зустрівся зі своїми колегами, президентами Литви та Польщі. Лідери країн підписали спільну заяву. Про що в ній йдеться і які заяви зробили глави держав, дивіться далі. Це перша особиста зустріч трьох лідерів у форматі Люблінського трикутника. Провести її в Гуті запропонував Володимир Зеленський. Кілька хвилин неформального спілкування і лідери держав розпочинають тристоронню зустріч. Серед головних тем – міграційна криза, ескалація воєнних дій на сході України, енергетична та кібербезпека. Глави держав запевняють, по кожному з цих питань у них єдина позиція. Як доказ, за результатами обговорення підписують спільну заяву. Важливою темою наших перемовин стала міграційна криза, що триває на кордонах Європейського Союзу, країн Європейського Союзу і Білорусі. В її оцінках ми солідарні з нашими польськими і литовськими партнерами. Задля невдачі будь-яких спроб повторити такий самий сценарій в Україні, ми активно зміцнюємо власний кордон. За словами Анджея Дуди, поляки щодня фіксують спроби нелегалів прорватися через польсько-білоруський кордон. Тільки за останні два дні їх було майже 80. Також президент Польщі висловив занепокоєння щодо посилення військової присутності Росії на території Білорусі. Він зазначив, Варшава проти будь-яких поступок Кремлю. Наша позиція як президентів Люблінського трикутника є дуже чіткою. Безпека України – фундаментальне питання. Ми не лише не повинні дозволити військові напади на Україну, а й маємо зробити все для того, аби запобігти цьому. Найбільша помилка – погоджуватися на шантаж. Ми повинні посісти сильну позицію і не приймати шантаж, бо результат буде протилежним. НАТО має бути послідовним і дати відсіч такій політиці. Обидва президенти – Польщі і Литви – вкотре заявили про підтримку України щодо вступу до ЄС і НАТО. Литва послідовно підтримує суверенітет, територіальну цілісність України в рамках міжнародно визнаних кордонів. Ми готові разом працювати у боротьбі з наслідками агресії проти України і допомагати їй вступити до НАТО. У нас дуже простий і чіткий сигнал для Росії, наслідки будуть надзвичайно тяжкими. Всі спроби намалювати нову червону лінію неприйнятні у 21 столітті. Насиченими будуть в Гуті і два наступні дні. Тут відбуватиметься конференція за участі всіх послів України в світі. У планах затвердити комплексний план дій нашої держави на світовій арені. Насамперед, рух до Європи та НАТО. Раніше такі наради проходили раз на кілька років, але в сучасних реаліях, на думку Володимира Зеленського, вони малоефективні й формальні. Тому відтепер у Гуті збиратимуть усіх послів щорічно. Анна Каменєва, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер. Литва готова передати Україні летальну зброю. Про це напередодні заявив міністр національної оборони країни Арвідас Анушаускас. За його словами, Україні потрібна всіляка підтримка, і Литва готова допомогти, зокрема, передати летальне озброєння. Яке саме, міністр не уточнив, мовляв, угода багатостороння, до неї долучили кілька держав, а також виробника та постачальника зброї. Двох українських армійців поранено на сході країни. Обидва підірвалися на невідомому вибуховому пристрої. Стан здоров'я одного бійця тяжкий, іншого середньої тяжкості, повідомили у штабі. Минулої доби зафіксували два ворожі обстріли. Неподалік Новозванівки противник бив з артилерії 122-го калібру, а в напрямку Світлодарська із великокаліберних кулеметів. Кривіч хорошо буває, Артур. Весело у вас тут, я скажу. Да. Временами, да, буває, не соскучишся. Але не смішно.
Фронт на Донеччині, наш український Нью-Йорк на межі з тимчасово окупованою Горлівкою. Періодично лунають вибухи, ворог застосовує заборонений калібр – міномети. 120-ті прилітають. Неділю назад так хорошо було, що прилетіло. Та армійці кажуть, якщо супротивник дуже дошкуляє, вони не мовчать. І на тому боці є втрати. Днями ворожа група намагалася підкрастися до позицій, які утримують наші десантники. Хлопці кажуть, то були якісь камікадзе. Ішли у повний зріст. Видно було, як вони прощупували землю. Що потихеньку-потихеньку вони наближались до нас. Я те, що ми зробили доповідь, сказали командирам. Командири сказали відкрити вогонь. Вони дивляться, як ми несемо службу. І хто тут сидить? Якщо от були б такі хлопці, які б спали там, чи не відповідали на своїх обов'язків, то результати могли бути плачевні. Та не на тих нарвалися, кажуть бійці. В окопах молоді, вмотивовані солдати. Андрієві 21 рік. Пішов на війну, хоча батьки і родичі були проти. Сльози, мовляння. Але я просто аргументував це тим, що от закінчиться війна, пройде там 10-15 років. І от коли прийде, скажімо так, мій син, скаже, тато, де ти був тоді, коли на нашу країну прийшов загарбник, коли потрібен був захист? То що я скажу? Що я поїхав в Польщу на заробітки? Чи я сидів вдома і дивився це все по телебаченню? І хлопці воюють гідно. Вони ведуть вогонь, ми подавляємо. Після того, як наші армійці дали відповідь, ворог заспокоївся і... Наступила тиша. Вони становляться більш чемними, скажімо так. Крайні вулиці у Нью-Йорку – це вже передова. Посічені осколками оселі. Тут вам не Таймс-сквер і не Бродвей. Пенсіонерці пані Надії, 87 років, пам'ятає ще ту страшну війну. Цю хату будували власноруч разом із чоловіком, коли Донбас підіймали з руїн після Другої світової. І довелося відчути горе ще однієї війни. Страшно. Другий раз, як вистрілять, так здорово, що аж підскочиш. Та що ж таке, та що ж таке? З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Військові з Курської бригади справді були на Донбасі 2014 року. Про це заявив захист обвинувачуваного на суді щодо катастрофи MH17. Сьогодні на засіданні почали зачитувати обвинувачення. Проте спочатку адвокати одного з підозрюваних заявили, що російські військові з 53-ї зенітно-ракетної бригади РФ у липні 2014 року перебували на Донбасі та воювали проти України. Юристи вимагали долучити до справи дані анонімного свідка. За версією слідства, проросійські бойовики збили літак, що прямував із Амстердама до Куала-Лумпура. Підозрюють трьох громадян РФ, одного українця. На борту літака перебували 298 осіб. Усі тоді загинули. Нові спроби прорвати польський кордон зафіксували тамтешні прикордонники. Минулої доби незаконно потрапити з Білорусі до ЄС намагалися 69 осіб. Із них половина сформувала окрему групу та влаштували силовий штурм. Польським прикордонникам удалося зупинити нелегалів. Від початку року зафіксовано вже понад 40 тисяч спроб незаконно потрапити до ЄС із Білорусі. На допомогу польським колегам на пункти пропуску спорядили військовиків із Великої Британії, Чехії та Естонії. Солдати укріплюють огорожу, а також стримують потік мігрантів. Українці, хворі на цукровий діабет, уже з нового року можуть залишитися без інсуліну від держави. Йдеться про 64 препарати нового покоління. Вони не входять до національного переліку ліків, які видають за рецептами безоплатно. І тому щороку Верховна Рада голосувала за поправку, яка б дозволяла МОЗ оплачувати ці ліки поза списком. Утім, цьогоріч нардепи таке рішення не погодили. Що тепер робити тисячам діабетиків? Хто може виправити ситуацію? Докладніше про це Світлана Шекера. Цукровий діабет першого типу. Такий діагноз Юлії поставили 11 років тому. Їй одразу призначили ін'єкції інсуліну, від якого дівчина повністю залежна. Сенсор, який безперервно міряє цукор крові і передає дані на телефон. Це інсулінова помпа. Вона виконує функцію якби штучної підшлункової залози, подає інсулін постійно
маленькими крапельками, дуже маленькими дозами. Такий засіб контролю та штучного підтримання рівня цукру в крові дозволяє дівчині, попри тяжку хворобу, вести активний спосіб життя. Я можу собі дозволити все – подорожі, я не знаю, купання в морі, спорт, спати цілий день. Якщо не помпа, то ми використовуємо такі шприц-ручки з голочками, і ці уколи потрібно робити як мінімум 5 разів на день. До помпи Юлія щодня заливає інсулін. Держава видає його безкоштовно. Утім, із 1 січня всі хворі на цукровий діабет можуть залишитися без цих ліків. Бо новітні препарати інсуліну Кабмін не вніс до національного переліку лікарських засобів, які оплачує Національна служба здоров'я. Тобто безкоштовно держава видаватиме лише інсуліни старого покоління. А різка зміна препарату для хворих може бути небезпечною, кажуть лікарі. Різка переміна, вона обречена на увеличение количества декомпенсаций. То есть это снова поступление пациентов по острым каким-либо причинам в гипогликемии, гипергликемии, в стационары. Опять же, снижение работоспособности и инвалидизация населения. Нам надо будет сделать, ну я думаю, что даже не один шаг назад, а 10 шагов назад, чтобы просто сидеть дома, высчитывать питание, беспокоиться о том, что будет плохо з самочувствием. Аби не ризикувати життям, хворим доведеться купувати інсулін самотужки. А це близько 3000 гривень на місяць. І для багатьох така сума дуже велика. Та все ж уряд може вирішити проблему. Міністерство розробило постанову, яка передбачає включення інсуліну і його аналогів до національного переліку основних лікарських засобів, щоб українці змогли продовжувати отримувати його в аптеках безоплатно. Нині постанова очікує своє ухвалення у Кабінеті міністрів України. Але встигнути треба до нового року. Інакше із січня Юлія та ще 200 тисяч хворих українців залишаться без інсуліну від держави. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер, Харків. Лише дві області – Волинська та Запорізька – не відповідають вимогам для виходу з червоної зони. Решта регіонів або вже покинула, або невдовзі залишить її. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, епідситуація в Україні значно краща, ніж у європейських державах. Минулої доби зафіксовано 2536 нових випадків коронавірусу, 157 пацієнтів померли, одужали майже 7 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, Волинській та Харківській областях. Натомість на Херсонщині не виявили жодного, повідомило у Міністерстві охорони здоров'я. В Ізраїлі почалася п'ята ковід-хвиля, заявив тамтешній прем'єр-міністр Нафталі Беннет. В країні вже виявили 134 випадки зараження штамом Омікрон. В уряді очікують сплеск захворюваності упродовж наступних кількох тижнів. Жителів закликали посилити вакцинацію та дотримуватися запобіжних заходів, зокрема, працювати з дому. Минулого місяця в Ізраїлі запровадили нові коронавірусні обмеження. Громадяни країни, які прибули з-за кордону, мають відбути обов'язковий карантин. А також на два тижні заборонили в'їзд для іноземців, якщо вони не мають спеціального дозволу від урядової комісії. Різдвяний локдаун нависає над Великою Британією. Уряд досі сподівається уникнути жорсткого карантину, але науковці закликають не зволікати. Велика Британія вже стала однією з країн, які найбільше постраждали від омікрону. Там фіксують найвищі показники захворюваності від початку пандемії – майже 100 тисяч випадків за добу. Що відбувається у королівстві, розкаже Світлана Чернецька. Найбільший стадіон Великої Британії знову перетворився на центр вакцинації. Біля спортивної арени Вемблі черги охочих щепитися. Люди поспішають отримати третю бустерну дозу, щоб захиститися від омікрону – нової мутації коронавірусу. У суботу побили рекорд із кількості щеплених – 900 тисяч людей за день. Я дуже відповідальний, тому й прийшов сюди. Я вже давно перевіряв, коли нарешті можна буде щепитися. І така нагода випала лише в січні. Але оскільки почали імунізувати тут, мені вдалося записатися на прийом на місяць раніше. По всій країні центри вакцинації працюють без перерв і вихідних, а до проведення імунізації залучили не лише тисячі волонтерів, а навіть військовий персонал. Особливо складна ситуація у столиці. Мер уже оголосив надзвичайний стан, бо лікарні на межі перевантаження, а доглядати за хворими нікому, дедалі більше медиків інфікуються коронавірусом.
Важливо, щоб лондонці усвідомлювали, наскільки серйозна ситуація. І найкраще, що вони можуть зробити, це отримати 2 дози вакцини та бустер, щоб забезпечити додатковий рівень захисту. Дуже погані новини, що абсолютна більшість хворих у лікарнях не вакциновані. Але навіть за рекордних показників інфікувань кількість смертей від ковіду залишається низькою, близько 100 на добу. Науковці кажуть, це завдяки вакцинації. 2 дози вже отримав 81% дорослих, а третю – більше, ніж половина населення країни. Утім, аби уникнути краху системи охорони здоров'я, влада не виключає запровадження нового локдауну. Події розгортаються дуже швидко. Проблема в тому, що нам іще багато невідомо про омікрон, але ми не можемо дати жодних гарантій, що локдауну не буде. Щойно в нас з'явиться більше інформації щодо тяжкості перебігу захворювання, ми вирішимо, чи потрібні подальші обмеження. Найбільша загроза наразі – Різдво. Традиційно на свята британці збираються у великих родинних колах. А це найсприятливіші умови для поширення ковіду. З іншого боку, уряд не хоче запроваджувати локдаун під час найголовнішого святкування року. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Через поширення омікрону низка європейських країн знову закривається на локдаун. Скільки гостей можуть запросити до себе додому на Різдво та Новий рік жителі Нідерландів? До котрої тепер працюють ресторани в Данії? Та чи дозволять німцям відзначати свята в родинному колі, розкаже Тетяна Логунова. Довгі черги до магазинів одягу, взуття, техніки та косметичних товарів. На вихідних жителі Нідерландів буквально штурмували торговельні центри та бутіки в пошуках подарунків. На закупи люди побігли після того, як прем'єр Марк Рютте несподівано заявив, країна знову закривається на локдаун через новий штам коронавірусу «Омікрон». Скажу коротко. Нідерланди знову закриваються. Ми не можемо уникнути локдауну через 5-ту хвилю пандемії, що насувається на нас. Омікрон поширюється навіть швидше, ніж ми думали. Ми повинні діяти негайно, щоб запобігти найгіршому сценарію. Від сьогодні до 14 січня в Нідерландах не працюватимуть спортзали, перукарні, ресторани, кафе, музеї та всі магазини, окрім продуктових. Є обмеження щодо святкування Різдва та Нового року. Жителі країни просять не запрошувати додому більше, ніж 4 гостей. Я здивований, що черговий локдаун запровадили так швидко. Адже здавалося, що ситуація під контролем. Ми дотримувалися правил, вакцинувалися, а все знову пішло в неправильному напрямку. Я вважаю це рішення правильним. Ми часто кажемо, що уряд втручається надто пізно. На новий штам ковіду уряд відреагував швидко і жорстко. Тож, гадаю, ми впораємося із цією хвилею. Зупинити омікрон намагається і влада Данії. Там на місяць відправили в локдаун кіно, театри, музеї, зоопарки та інші заклади дозвілля. І обмежили роботу кафе та ресторанів. Приймати гостей вони можуть лише до 11-ї вечора. Я сподіваюся, що на початку наступного року вся ця історія з коронавірусом закінчиться. А зараз бачу, як низка країн, серед яких і Данія, знову починають запроваджувати обмеження. Це дуже пригнічує. До нового локдауну морально готуються і німці. Обмеження будуть, у цьому не сумнівається майже ніхто. Питання в іншому, що закриють і коли. Як зупинити поширення омікрону і не допустити перевантаження медичної системи, німецькі політики вирішуватимуть завтра. У вівторок канцлер Олаф Шольц проведе термінову нараду з прем'єрами всіх німецьких земель. За чутками, з владних кабінетів урядовці готуються запровадити частковий локдаун. Він почне діяти одразу після різдвяних свят. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Бум фальшивих ковід-документів у Німеччині. Від листопада в країні сертифікат про вакцинацію потрібен практично всюди – в магазинах, закладах харчування, на різдвяних ярмарках та концертах. Тому кількість охочих отримати документ і далі насолоджуватися соціальним життям лише зростає. Цифрові сертифікати німцям видають у центрах імунізації, лікарнях чи аптеках. Саме в останніх виникає найбільше проблем щодо відповідності даних. Щоб отримати електронний документ про вакцинацію, потрібно надати паперовий, а такі досить уміло навчилися підробляти. За фальсифікацію шахраям загрожує до 5 років ув'язнення.
Представники Української православної церкви, Сербської, Польської та Північно-Македонської православних церков зібралися у Києво-Печерській лаврі разом із народними депутатами та громадськими діячами, аби обговорити ситуацію, яка склалася в законодавчому полі України. Йдеться про намагання на законодавчому рівні перейменувати Українську православну церкву, найбільшу православну конфесію в Україні. Учасники міжнародної конференції вважають, що закон, ухвалений 18-го року, цілком маніпулятивний, пропагандистський і спрямований проти Української православної церкви, щоб заволодіти її парафіями та матеріальними ресурсами. Вони вже на цей час зазіхають на наше найменування з метою ліквідації Української православної церкви та заволодіння релігійними організаціями, тобто юридичними структурами, а також майном, що є у власності та користування Української православної церкви. Перейменувати церкву без бажання самої церкви є неможливим. І є два способи, а може й більше, відміни цього закону. Це через Конституційний суд, перший спосіб, інший спосіб через подання нового закону, який би анулював цей попередній. І далі абсолютна екзотика. Мальовничий пляж Кобо-Габанос. Природне диво в центрі мегаполіса та форт, який пережив 9 облог та увійшов до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Інтер продовжує знайомити з екзотичною та гостинною Кенією. Колорита, небезпечна екзотика. Наші мандри Кенією тривають, і сьогодні ми у найбільшому порту країни – Момбасі. Місто на узбережжі Індійського океану, і все воно всіяне готелями і розважальними комплексами. Так нас зустрічають на пляжі Кобо-Кабанос. Назва схожа на відомий бразильський курорт Копакабана. Щоправда, африканці позичають не тільки назви, а й імена. Цього хлопця звати Нельсон Мандела. Він люб'язно проводить нам екскурсію пляжем. Ранковий відплив оголив корали. Треба ходити обережно. Кобо-Кабанос не тільки пляж, а й бухта для рибалок. Аби прогодувати свої родини, вони виходять в океан зночі і повертаються вдосвіта, аби сонце не зіпсувало вилов. У хлопців видався непоганий день. Це риба футе. Так, це футе. Рибалки живуть на пляжі. Тут і здають рибу. Частина йде на ринок Момбаси, а частина у меню місцевих барів. Ось ці морепродукти, які ми знімали буквально там півгодини тому у містечку рибаків, зараз вже смажиться тут на грилі і виглядає це дуже смачно. Попри те, що Кенія одна з найбільш розвинутих країн Африки, кенійці живуть доволі бідно. І побачивши на узбережжі туристів, намагаються на них заробити. Це акробатичне шоу рибалки влаштували нам у надії на чайові. Пляжне шоу – це цікаво, але витримати обідню спеку неможливо навіть на узбережжі. Тож треба кудись тікати. Жирафи, антилопи, гіпопотами і мавпи гуляють поряд із відвідувачами. Українка Аліна подорожує Кенію вперше і від Хеллер-парку у захваті. Ти ніби на особисту територію до тварини йдеш, а не отак як в зоопарках, і ти не можеш якось... Ну, це зовсім інше. Це дуже круто, це якось так... Полоскотати нерви в парку теж можна, біля рептилій. Звісно, вони тут за огорожею. Годування нільських крокодилів – це спеціальне шоу для туристів. У Момбасі давно перемішалися іслам, християнство і буддизм. Поряд із храмами тут мечеті. Прогулянка кварталу, немов екскурсія музеєм. Усі будинки тут ще з часів колонізаторів. І це район під захистом ЮНЕСКО. Будь-яка забудова тут заборонена. А окраса Момбаси височіє над океаном. Порт Ісус. Його звів португальський архітектор Джованні Батісто Кайраті ще наприкінці 16 століття. І це досі головні ворота в порт. Всю його історію теж можна побачити щовечора на старовинних стінах. Як і Порт Ісус, зараз Кенія люб'язно відчиняє двері для всіх. Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун з Кенії, телеканал Інтер. Ну і, власне, це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць з остаточними підсумками дня. Я прощаюся, до завтра. На все добре.